Друзі, знову повертаюся в стрім. Що ми зараз бачимо? Що швидка допомога буде зараз заїжджати в СІЗО. Це дуже поганий знак, тому що швидка допомога туди не заїжджає, навіть коли людям дуже погано. Навіть коли людям вкрай погано, туди швидка не заїжджає, її туди не пускають. Тому якщо зараз туди викликали швидку і вона туди ломиться, то це вкрай поганий знак, тобто хтось дуже в дуже поганому стані там зараз. Це когось убили, напевно. Ось бачимо автозак і слідом швидка. Бачимо, швидка допомога. Друзі, бачимо, що досі в СІЗО подвійний кордон. Тобто, крім оцього паркану, там ще стоїть кордон спецпризначенців. І буквально щойно на територію СІЗО заїхала швидка допомога. Нагадаю, що швидку дуже нехотя пускають зазвичай на територію СІЗО, навіть коли людині там дуже погано, навіть коли людина там вмирає. Ми пам'ятаємо випадки, коли без жодної медичної допомоги там гинули люди. Там роженицям не доїжджає швидка медична допомога, а зараз швидка заїхала. Тобто це говорить про те, що хтось наразі там знаходиться в критичному стані. От, що ми знаємо? Ну і, до речі, помітьте, що власне вся оця от операція зі штурмом сталася кілька годин тому. Травми людина могла отримати кілька годин тому. І тільки зараз сподобалося викликати швидку допомогу. Про що це говорить? Про те, що швидше за все людина там ще дуже довгий тривалий час канала перед тим, як швидку допомогу викликали. Тому що сюди швидка зазвичай дуже швидко приїжджає. Тут вона швидка. От. А, он він прямо, он кличете. Вибачте. За сторонні коментарі. Одежда, у кого чего не хватает. Вся материальная часть на мне. Вышло какое-то говно отсюда. Сказала, что трех человек вывезла и обрыхала, что там надо у кого-то из вязни вышибали деньги. Но это вообще гад. Гад, чтобы у него язык отсунул, чтобы ему камни на голову падали. Сын, мужики тоже, блядь, вот тут как бы писать лучше. Якщо не було чутно, і продукти, і от зараз вон сумки ще стоять, видите, одна в одній кухні повно, це мої сумки, я ще вдома не була, не завернули мене оттуда. Лілечка, а ви до них сьогодні заїжджали, да, з передачею, да? Тобто і передачу їм прийняли? Прийняли, не тільки прийняли, а передали і сказали, що все нормально, дали отмашку, що все добре, все чудово. Але ми з Наталкою от виходили, от Наталка там стоїть, виходили, таку купу автобусів було. Вони вже знали, що будуть штурмувати. Торнадо ще нічого не знали. Все було нормально, все хорошо, все добре. Я пішла ще в банк, мені треба було там щось зробити, ще по базару трохи, більш години я тут крутилась. Потім ми з Наталкою розстались, да, і я поїхала до себе додому, ще я міркуючи, думаю, чи так їхати, чи там треба по пушки купувати корму трохи.
Добре, там не моя попуга, але треба погодувати його. І тут мені інформація йде, смс-ка, що я їх пропустила, що будуть незаконно вивозити торнадо з СІЗО. Я одразу згадала про ці автобуси, які стояли тут, що ми стільки, ну, що пройти крізь них не було можливості, і ми батьком ходили, отак, батьком, щоб вийти. Вони знали, що будуть штурмувати торнадо, вони добре знали це. І мені така інформація, я кажу, куди вивозити, що один адвокат не знає. Це вже СБУ туди заїхало на той час, да? Оці от сині буси? Ні, сині буси, я вже прибігла сюди, я тільки хвоста поймала синіх бусів. Ага. І поймала хвоста, і я бачила, як люди бігли в шортиках, в спортивках. Там, тобто в цивільному? В цивільному, в балаклавах, ну, з кійками. Там, в цивільному, але закривали обличчя? Тобто... Так, в балаклавах, всі в балаклавах були. Всі в балаклавах, людей там 30-50, я не знаю, скільки туди вирвалися. От, вони побігли достатньо молоді, не такі, що ці Беркота, такі років, там, я не знаю, 20-25, такі худорляві, ніякої там... Отакі собі бігли туди. І це я побачила, сфотографувала, засняла, потім дала отмашку, щоб вони барикадували, що буде штурм. Я вже здогадалася, що буде штурм. Автобус вони звідси відвели кудись, якусь приховали трохи. Тут їх не було. І почався штурм. Вони знали, що буде штурм. Вони готували цього, бо при цьому всьому, що було все сонячно і добре, я передала, і мені дали відмашку, що все отримали, все добре, дякую дуже. Ніхто не збирався там ні бунту ніякого вчиняти, нічого. У нас 17 вересня буде суд, 30-го буде... Це апеляційний суд, так? Да? Апеляційний, 30-го буде знову в Борисполі. Який штурм, який що там, я не знаю. Ця падлюка виходила, яка козел, це який щось там... Це прес-служба яку, так? Да? Та це не прес-служба, я не знаю, хто вийшов. Ну, нам стало відомо, що це прес-служба заступника це міністра юстиції. Це який взагалі лівий до цього СІЗО. Я це з Мін'юсту, так. Да. Він сказав, що торнадо вимагали гроші в якісь в'язні. Та в житті а, тепер гроші вимагали. Так, він сказав, заявив, що їх спакували за те, що вони гроші вимагали з в'язнів. Да? Я знаю, що вони можуть підгодувати в'язнів. Я там щось приношу, залишки якісь залишаються, хтось там поступає в СІЗО, нічого нема, вони тут же збирають пакети. Так неодноразово було до тих, хто був на фронті, зразу їм готували таку подушечку до того, як принесуть, вони зразу їм передавали якось там якимось чином, щоб у них було і поїсти, і цигарки, якщо палять, і все інше, щоб було все необхідне, і мило, там, і зубна паста, і щітка, щоб все було. Вони це робили постійно. Ну, до тих в'язнів, які нормальні. Бої ненормальні, ну, ніяких бік, ніяких вимагань не було, це точно. Це така брехня. А відомо взагалі, кого вивезли, кого залишили? Бо цей от чувак з прес-служби казав, що трьох вивезли. Ні, тільки швидка сюди. Я не знаю, кого вивезли, і чи вивезли всіх, чи залишили, вони постійно брешуть. Я їм не вірю. Вони могли вивезти всіх, вони могли вивезти вже неживих, вони могли вивезти в куди завгодно, вплоть до Денери. По обміну. Сказали б там, що на патріотів якихось поміняли, на бандюків зміняють ДСР. Я цим гадам не вірю жодному слову. Жодному. І перевіряти в мене зараз нема можливості. Якщо вони побили навіть адвоката. Ви ж бачили, що адвоката Кармазін... А, до речі, відомо, в якому стані Кармазін, тому що відомо, що йому розбили голову і що він в важкому стані. Але що він, де він, ми не бачимо, не чуємо. Я не знаю, він викликав швидку, я бачила, а далі я вже втратила, де він там знаходиться, не знаю. В останній машині, як вивозили, там кричав Аніщенко Руслан, він кричав, люди, помогите, не ламають кості. Це він кричав і неодноразово кричав, це в мене записано, люди, помогіть, мені ламають кості, мене ламають. Жах. Це катування, це помста, це вони вже усвідомили, що суд потихеньку починає розкривати, що жодної провини нема торнадівців, що всі ці звинувачення, вони сфальшовані.
що це все брехня. Починаються вже суди по Тетяні Чернову. А до речі, чи не може це бути пов'язане, власне? Може. Що? Воно може бути пов'язане. Що ця влада вже все. Вона не знає, що далі робити. Ця брехня вже майже викрита вся. І вже є докази всього того, що проходить. І вони можуть просто зараз відверто знищувати людей, все. Як вони знищують, як вони Сармата вбили, як вони вбили 11 полковників ВСУ, як вони вбили ще купу людей, які воювали, кудись там біля дому власного, запихали якийсь колектор, скільки людей було так знайдено, да? По цим справам жодного розслідування не проводиться, жодної кримінальної справи не відкрито, ну, хіба що про Сармата. Все, все, тихо, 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 вони відстрілюють і все. І ніхто навіть не знає про це. От, власне, маємо те, що маємо. Ми зараз записали інтерв'ю з Лілією Сулеймановою. Це людина, на якій трималися торнадо весь цей час, поки сиділи. Тобто Лілічка носить передачу тоннами. Я з другого року вже стала їм допомагати. Кричати, хлопці, скоро перевіряйте, бля, що це все йде, пізніте? Що це хороше, бля? Женя, можеш потримати трошки? Так. Пострій, ми то що було? Бачимо, знову виїжджає автозак, там стоїть спецназ. Ахуєть! Разу. Бачимо, ще під'їхали автозак, під'їхав поліцейська машина. Бачимо, стоїть людина з автоматом, там стоїть, можливо, погано видно, але є навіть дві людини, три людини з рушницями чи автоматами. Не знаю. Всередині СІЗО. Дайте пахло хорошее. Дайте пахло хорошее. Тихо, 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 тихо. Тихо, так вот перестань. На, верни. Блядь, я за ним отлично. Это уроды. Бачимо, жінка лягла перед воротами СІЗО. Вона не хоче, щоб хтось уїжджав або заїжджав на територію. Бачимо, як далі будуть події розвиватись. А що ви там, мужики? Я говорю, скоро вже будуть трупи грузить, в ляси возить. Я ж виновата, понимаєш? Лера, присоединяйся! Я
11 оповіщати. Зупиняти чому? Прикинь на ютуб. Так, зупиняйтесь.